У Києві почне працювати соціальне таксі для людей з інвалідністю. У столичній мерії повідомили, що незабаром оприлюднять назву компанії, що займатиметься перевезеннями. Орієнтовна робота соціального таксі розпочнеться вже протягом найближчих місяців. Спершу на маршрути вийде близько 20 автомобілів. Більше про проект «Соціальне таксі» дізнавався Дмитро Тетюха. У Києві вже в травні цього року люди з інвалідністю зможуть користуватися послугою соціального таксі. Вона буде безкоштовною для тих, чий сукупний середній дохід не перевищує 2 прожиткові мінімуми. Також послугу надаватимуть на диференційованій основі або ж платно. Ну, по-перше, є певний порядок. Цей порядок говорить про те, що людина повинна звернутися до органу, скажімо, управління соціального захисту за містом свого проживання. Як правило, ці люди вже там є на обліку. Їх верифікують, сім'ю в розрізі доходу на сім'ю, щоб розуміти. Місто буде покривати 100% частину чи 50%. Все залежить від доходу сім'ї. Верифікують, дадуть картку на місто до нас в департамент. Ми в департаменті збираємо інформацію, заносимо в базу, і тоді вже йде зворотній зв'язок з батьками чи з опікунами, зв'язується наш співробітник, і вже вистраює маршрути, вистраює їхні всілякі нюанси і тонкощі, які можуть бути. Керівник громадської організації «Група активної реабілітації» Віталій Пчолкін вважає, що таке таксі буде зручним для перевезення людей, що пересуваються на колясці. Перш за все, є чіткі вимоги до таких таксі за кордоном. Це базово там наявність підйомника, підйомного механізму або висувного пандусу. Тобто це вже як буде реалізовано, воно має бути, по-перше, не травмоопасно, тобто воно має бути надійним, а не так, що в таксі можна заїхати, наприклад, на пандусі або на електропідйомнику, а назад він зламається. Друге, це простота його замовлення, тобто або за допомогою якогось додатку, або щоб це не було купу погоджень. Попри те, що проєкт соціального таксі досить новий, а тому має багато ризиків, після оголошення тендеру до міської влади звернулись декілька компаній. Наразі йде опрацювання документації, після чого стане відомо назву компанії, що займатиметься перевезенням людей з інвалідністю. Як на мене, то це досить гарна ініціатива, оскільки громадський транспорт у нас дуже погано пристосований для того, щоб ним користувалися люди з інвалідністю. Більше того, навіть просто під'їхати до зупинки для декого вже є складністю. Тому це досить гарна ініціатива, коли можна просто виїхати із під'їзду, з будинку і скористатися такою послугою. Євген Демін є капітаном баскетбольної команди для людей з інвалідністю «Київські Леви». Чоловік каже, що соціальне таксі значно допоможе у пересуванні його команді. Нинішній транспорт хоч і є зручним, але потребує завчасного замовлення за декілька днів. Якщо це буде соціальне таксі, тобто для людей з обмеженими можливостями, так. Це буде великий плюс, тобто в виді таксі, тому що это социальный транспорт, которым пользуемся мы, моя команда, ну и наши, скажем так, коллеги на колясках. Это удобно, хорошо, но не всегда, к сожалению, скажем так, получается им воспользоваться, вот, скажем так, потому что его нужно заказывать от 3 до 5 дней. Чоловік додає, що важливо, аби водій таксі був готовий працювати з людьми з інвалідністю. Адже нерідко трапляються ситуації, коли пасажири під час посадки або висадки з автомобіля потребують сторонньої допомоги. На його думку, машини для перевезення людей з інвалідністю повинні бути великими для розміщення додаткового обладнання, зокрема інвалідної коляски. Само соціальне таксі в ідеалі, звісно, це якийсь універсал. То есть, либо это какой-то микроавтобус, либо это пирожок. То есть, желательно туда, чтобы помещалась коляска целиком. Вот так, как она есть. То есть, человек пересел на пассажирское сиденье, а коляску поставили. Он просто взял ее целиком, поставил сзади, поставил на тормоз и все. И поехали.
До кінця 2020 року для роботи соціального таксі столична влада виділить близько 5 мільйонів гривень. Якщо грошей не вистачить, то проєкт дофінансують. Планування бюджету на наступний рік відбуватиметься на основі результатів цьогорічних витрат. Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».